Тетяна Позняк активно займається громадською діяльністю. Є координаторкою всеукраїнського проєкту «Безкоштовні курси української мови в Миколаєві», який функціонує вже 2 роки. З дитинства Олена любить літературу, книги і все, що з ними пов'язано. Пише рецензії на вподобані примірники. Цього року вирішила об'їздити всі масштабні книжкові події, і поки дівчині це вдається. Так, і зустрічаємо нашого гостя. Доброго ранку вам, Олено. Знову ми зустрічаємось в студії «Нового дня», вчимо людей, миколаївців, української мови. Сьогодні такий, я думаю, найважче, що ну найбільша проблема – це наші наголоси, тому що в нас вони, як завжди, як скажемо, так воно і буде. Сьогодні будемо це виправляти, так? У нас є список слів на цей тиждень. Давайте починати. Перше – навчання. Перше слово – це «навчання». Загалом я обирала слова за тим принципом, щоб дійсно можна було вивчити якийсь єдиний метод і потім за аналогією всі слова наголошувати правильно. Так, це дуже потрібно, так. І перше слово – навчання. І правило буде таким, що всі віддієслівні іменники, які закінчуються на «ання», тобто пізнання, навчання, завдання, вони будуть саме мати наголос на літері «а». Тобто на другий склад чи просто на літеру «А» перед цим закінченням, так? Виходить, так, так? Ні в якому разі не, наприклад, пізнання або навчання, от, а в усіх випадках саме навчання. Навчання, пізнання, завдання. Завдання, навчання. Так, добре. Новий – це наше улюблене слово. Новий тому що новий день. Так, це в більшості прикметниках двоскладових в нас буде закінчення на останній слог. Наприклад, новий, старий, вузький, мілкий, тонкий, легкий. І майже всі слова дуже мало є винятків. Єдине, що треба запам'ятати, що прислівники, які будуть утворюватися від прикметників таких, вони будуть навпаки мати наголос на перший склад. Наприклад, вузько, легко, мілко. Це буде все мати наголос саме на перший склад. Так, отже, прислівники на перший склад, а такі прикметники на останній. На останній. І можна, знаєте, запам'ятовувати собі якісь асоціації. Новий день, от запам'ятали, і далі так і працюєте. Так, так. У словосполученнях це взагалі дуже гарний метод саме запам'ятовування. Наступне слово в нас числівники, і це числівник 11. Дуже його часто люблять вживати саме 11, наприклад, і це поширена помилка. Тут варто запам'ятати, що всі числівники, які закінчуються на нацять, точніше, вони будуть наголошуватися саме на літеру А. Так само і зі словом 14, яке теж люблять казати, наприклад, 14 замість 14, ні. Ні в якому разі, тільки 11-14. Так, запам'ятаємо, на літеру А у цьому закінченні 11, літеру А наголошуємо, робимо наголос. Наступне, так, теж міліметр, як часто люблять казати. І сантиметр, і кілометр. Так, насправді всі міри довжини, які закінчуються на метр, ми наголошуємо саме на літеру Е. Це міліметр, кілометр, сантиметр. Але є винятки. Якщо це в нас слово, наприклад, барометр, тобто не міра довжини, а просто слово, яке закінчується на метр або периметр, то в нас буде наголос вже рухомий і буде, і це треба консультуватися зі словником. Але в таких мірах довжини саме на літеру Е. На літеру Е. І ніяких кілометр, кілометр і кілометр правильно. Правильно, кілометр неправильно. Так, так, наступне теж улюблене слово усіх, яке ми робимо там помилки. Ідемо, як хочемо. Так, ідемо в нас будуть завжди у дієсловах на «іте», «ете», «емо», «імо» в нас буде завжди на останній склад. Тобто «ідемо», «ідете», «несемо», «несете». От. Але знову ж таки, якщо, наприклад, ми скажемо «підемо», в нас додається оцей префікс, то вже ми будемо саме на перший склад. Тому тільки в таких якби, ну, кореневих словах без префіксів. Без префіксів, без префіксів. Останній, на «о». Так. Так. І найулюбленіше слово, я навіть знаю, що моє улюблене слово, яке я роблю інколи помилки, признаюся і вам, любі глядачі, випадок чи випадок? Ось часто буває проблема, як тут правильно, як собі асоціацію зробити? Ось в чому питання насправді. Так, правильно буде випадок. І
чому ми взяли це слово? Тому що, по-перше, в ньому дуже часто роблять помилку, а по-друге, тут можна застосувати метод аналогії. Від чого це слово пішло? Це слово пішло від слова «випав». Тобто щось випало на долю людини, таке важке, і оце є випадок. Тому за цією аналогією ми можемо правильно поставити наголос і в цьому слові. Так само, наприклад, зі словом «кидати», яке теж постійно то «кидати», то «кидати». В нас є слово «кинув», от ми запам'ятали похідне слово з правильним наголосом. І вже тоді ми ніколи не зробимо помилку і завжди будемо казати «кидати» замість «кидати». Угу. «Кидати», «випав», отже, робимо на «и». Все, на «и», випадок. Я запам'ятала, буду далі слідкувати за собою. Раптом, що в мене знову вийде не так, пишіть у коменти, що «Тетяно, виправляйся, треба не так говорити». Так, запам'ятаємо. Отже, давайте ще раз проговоримо. Навчання. Навчання. Новий. 11. Міліметр. Ідемо. І випадок. Випадок, так, запам'ятали, послухали. Ще це відео будемо, і далі наша бесіда буде в інтернеті, можна ще раз переглянути, тому що наші журналісти будуть ходити цілий тиждень перевіряти, наскільки запам'ятали миколаївці і знають, як правильно вживати наголос у цих словах. І будемо перевіряти, наскільки ви запам'ятали всі правила. Дякуємо вам, Олено, дякую. Знову за новий урок, тому що, ну, дійсно, необхідно знати. Українська мова – це наша рідна, і її треба знати дуже добре і не казати, що «ай, та що, і так можна сказати». Не можна. Є правила, тож дослухайтеся до них. Я нагадую, Олена Позняк, координаторка проєкту «Безкоштовні курси української мови в Миколаєві», була сьогодні у нас в гостях. Ну, вона навчила нас говорити правильно і з правильними наголосами.